Хмельницька товкучка – місце, де покупець може завжди пополювати на речі за оптимальною ціною та дозволити собі поторгуватися. А цьогорічна осінь настільки непередбачувана, що сезон верхнього одягу уже у розпалі. У будень зустріти на ринку охочих придбати щось із теплого – справа не з легких. Проте натрапляємо на Марію з мамою. Я шукаю на осінь пальтішко тепленьке. І через 2 хвилини – вуаля, і місія виконана. Дівчина обирає шубку з штучного хутра кольору моко. А у виборі покупчиня схилялась до трендовості та зручності, та роль зіграло інше. Приємна жіночка придає. Наталія у сфері продажів працює вже 15 років, тож і підкаже, і підбере. У її арсеналі сотні виробів верхнього одягу. Пошив вітчизняний, фабричний. Каже, найбільше покупці цієї осені хочуть бачити на вітринах чорні та кемел відтінки пальт. Та є й моделі з минулого сезону, що залишилися популярними і зараз. Ця тканина йде дуже, скажімо так, практично в тому плані, що можна його випрати. Тут так само, якщо десь якась плямка за рахунок ворсу, це все чиститься. Моноколір, змішані стилі та багатошаровість – тренди цього сезону, як розповідають дизайнери. Особливо топовими вважаються шкіряні тренчі та піджаки, які розривають темпи на модній арені. Разом із тим тут з'являється і місце для експериментів, яких не слід боятися. Можна взяти монохром і поєднати спортивний костюм білого кольору з білим тренчем, що буде дуже екстравагантно і святково. Або можна поєднати з більш кольоровими речами, що також додавить акценту. Саме такі образи є відображенням своєрідного стилю 2021. Еклектика – це поєднання різного в одному образі. Тобто це може бути як поєднання різних фактур, кольорів, так і поєднання різних настроїв. Якщо ж говорити про довжину, топовою сьогодні є міді. Та при правильному поєднанні речей стильно виглядатимуть і короткі. У магазинах одягу розповідають, покупці роблять ставку на зручність. Сезонні речі комфортні на першому місці за попитом. Загалом же вартість верхнього одягу осіннього сезону цьогоріч коливається від 1000 гривень до 4. А от за словами фахівців, місце для пальт, тренчів чи виробів синтетичного хутра варто приберегти у шафі кожної дівчини. Адже ці речі уже відносять до базового класичного одягу, які зігріватимуть не один сезон.